Доброго здоров'я, гарного настрою та розуміння у вашому житті бажає телерадіокомпанія «Поділля Центр» та передача «Тема». Сьогодні говоримо про терпимість, про роль національних меншин у нашому житті. Про все це далі. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І спілкуємося про це із Суреном Аветяном, головою обласної вірменської громади, та Ігорем Ратушним, директором Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», головою Хмельницької обласної єврейської громади. Вітаю вас у нашій студії. І насамперед хочу запитати у вашому розумінні, у вашому відчутті, чи вміє наш народ, чи вміють наші мешканці бути терпимими, бути толерантними по відношенню до тих людей, які зараз внутрішньо переміщені, до тих людей, які мають іншу віру, іншу національність, інші погляди на життя? Пане Ігоре. Ну, таке питання, знаєте, воно таке велике, глобальне, і за нього можна багато що говорити. Але насамперед я хочу сказати, що сьогодні єврейська громада розвивається на теренах Хмельниччини вже 16 століття, і тому говорити про терпимість, і які були відносини між громадами, які тут знаходилися, можна говорити багато, тому що є багато прикладів тих, коли співмешканці співпрацювали всі разом і робили дуже велику справу. На мій погляд, це саме головне мати таку національну ідею, ідею розвитку нашої території, тому що ми тут всі проживаємо, ми тут всі живемо, і ми повинні бути терпимі один до одного. Якщо говорити про антисемітизм, то він, безперечно, є на такому рівні, знаєте, битовому. На государственному рівні не відчувається ні антисемітизму, не відчувається нетерпимості до нашої громади, тому що наша громада дуже інтегрована сьогодні всі процеси, які відбуваються на територіях Хмельниччини. І завдяки тому, що наша громада тут існує вже 16 століття, ми маємо сьогодні і ізраїльських інвесторів, які розбудовують Хмельниччину. Насамперед, це ті пам'ятки архітектури, які є на Хмельниччині, це є синагоги. Насамперед, це синагога, яка от відбудована на протязі останнього року єврейською громадою. Це синагога в Сатанові, яка була тут оборонною синагогою. І це дуже-дуже важливо. Є група інвесторів, яка будує сьогодні аквапарк в місті Хмельницькому. І тому єврейська громада інтегрована, єврейська громада хоче і завжди молиться за те, щоб ми розуміли одне одного, і за те, щоб ми могли робити гарні справи на розбудову нашого краю. І це дуже важливо. Пане Сурене, свого часу в Кам'янці-Подільському, який був довгий час столицею Поділля, нашої території, вірмен було більше, ніж всіх інших національностей, які мешкали на той час в Кам'янці-Подільському. Вірменська громада – одна з тих, яка активно внесла свій вклад в розвиток цієї території і впливала на культуру. Нині, наскільки толерантним є ставлення до вірменів і людей вашої національності, до тих, хто оточує вас? Ну, во-первых, еще раз здравствуйте. Я хочу начинать с самого начала. И благодарю вам, что вы сделали такой маленький исторический экскурс по поводу того, что действительно армянская громада тут находится тоже где-то с 16 столетия, может, чуть раньше, чуть больше, чуть позднее, чтобы не обидеть евреев. Вот. И я когда-то, год назад, когда встал вопрос о нацменьшин, я попросил у руководства области и вообще понятие национальных меньшин подменить, сменять на просто национальности. Мы не считаем себя меньшиной в Украине. Мы есть частицей народа украинского. Мы себя считаем украинцами, только у нас, скажем, походжение вірменське. Тому українець вірменського походження. Так. І сьогодні просто в наших мозгах треба поміняти підхід этот. Якщо у простого чоловіка не поміняється підхід, що є ми і є нацменшини, тут говорити о толерантності
это будет говорить ни о чем. Я думаю, что у армян сегодня практически у большинства граждан, которые проживают на территории Украины, в головах и в сердце давно поменялся подход, что мы есть армяне и мы живем на чужой земле. Мы есть украинцы армянского происхождения и живем тут. И наши деды и прадеды жили тут испокон веков. И сегодня наша громада продолжает также участвовать во всех культурных практически программах, проектах страны. И ту долю, которую нам оставили наши предки, мы также продолжаем. И могу сказать одно, что благодарим тех руководителей, которые вот встречаются именно в общении, именно в вопросах передачи культурных, духовных ценностей громаде уже армянской, то мы не находим пока никакого сопротивления, есть полное понимание. Армянская церковь одна из наидавнейших, так? Самая древнейшая церковь мира, это есть армянская церковь, армяне первые христиане во всем мире, которые официально как государственная вера приняли христианство. Это было в 301 году нашей эры. И сегодня армянская церковь на территории Украины один из древнейших. Если на Хмельниччине мы говорим 16-е столетие, то про армянскую церковь, про поселение в Украине, начиная от южных берегов и заканчивая до Львова, армянская церковь присутня где-то с 12-го столетия. Власне, справді, історія поселення вашого народу тут дуже давня. А якщо говорити про громадянство безпосередньо, є частина вірмен, які мають українське громадянство, інший відсоток його не має. Скажіть, будь ласка, наскільки складно нині для вірменина отримати українське громадянство? І чи багато членів вашої общини готові інтегруватися в Україну не лише культурно, не лише перебуваючи, живучи тут, будуючи тут свої сім'ї, інколи навіть змішані з українцями, саме стати громадянами України? Ну, я можу відкрито і відкрито заявити, що всі практично, які проживают на территории Украины, в Хмельницкой области, в частности, про которую я больше информирован, все до единого хотят быть гражданами Украины. Очень маленькое количество людей, которые имеют вид на жительство, не имеют пока гражданства, и они не хотят им это устраивать, и они живут таким образом, хотя они есть полноправные члены общества сегодняшней украинской. Насчет того, как легко ли получить гражданство украинское, я вам откровенно скажу, что практически нереально получить гражданство Украины, если у тебя нет смешанных браков, если у тебя нет прямой родственной связи, родители, дети или брат, сестра. Люди, в основном, проживающие уже на территории Украины больше 20 лет, если не имеют этих критерий, то для них просто дорога закрыта получить гражданство. Хотя мы также понимаем, что во многих странах после 5 лет проживания на территории практически любой страны мира человек имеет право уже подавать документы на гражданство и претендовать на получение гражданства. Это реально невозможно сегодня. Насколько просто отримати громадянство у Вірменії, скажімо, людині, скажімо, українцям? Ну, мне сложно отвечать на этот вопрос, но я думаю, что намного простейше, потому что, ну, я чисто логически так могу рассуждать, но немного украинцев, скажем, хотят получать гражданство Армении. Стремление, скажем, интегрировать именно украинцев на территории Армении не так много. Поэтому я думаю, что там вообще проблем как такова с получением армянского гражданства. Тем более сейчас страна в таком состоянии, что ему не хватает своих граждан. Население все уезжает и уезжает. Поэтому сегодня в Армении намного легко, я так думаю, будет. Чем тут? Игорь Александрович, а что говорить про еврейскую общину?
теж одна з тих общин, яка, ну, мабуть, більший відсоток мають українське громадянство і вже давним-давно. Ну, я хочу сказати, що вся єврейська громада має українське громадянство, за виключенням тільки тих людей, які приїжджають сюди на роботу. Це є десь біля 30 осіб, які в нас отримали вид на жительство, вид на роботу, для того, щоб тут розбудовувати і свій бізнес. А вся єврейська громада має єврейське громадянство, тому що люди живуть тут із покоління в покоління. В нас немає такої проблеми, допомога для того, щоб отримати громадянство. У нас дуже багато сьогодні молоді виїжджає в Ізраїль, і сьогодні вони там набувають освіту, і це саме головна така проблема єврейської громади, тому що вона повністю інтегрована в ті процеси, які є в Україні і в Україну. І ми не бачимо такої проблеми з громадянством. Якщо говорити за Ізраїль, то можна сказати, що люди, які приїжджають туди, їм не так легко отримати громадянство Ізраїля, тому що це розвинута держава, і сьогодні дуже багато людей хотіли би там проживати, на тій території, але території не дозволяють для того, щоб зробити. Але люди, які мають в своєму статусі до четвертого покоління, коріння чи від матері, чи від батька, вони можуть отримати за 2 дні громадянство Ізраїля, коли вони пересікають кордон і на це пишуть заяви. Тобто держава не відмовляється ні від одної людини, яка має якісь коріння будь-де і будь-якій державі. А таких держав дуже є багато, і Ефіопія, і Україна, і Росія. І, до речі, на сьогоднішній день, коли сталися конфлікти в нас в таких республіках, як Донецька і Луганська, в таких областях. І дуже багато людей переїхало тут в Ізраїль, і зразу на перший день переїзду вони отримали громадянство Ізраїлю. Ігор Олександрович, власне, статус внутрішньо переміщених осіб отримало чимало людей, які приїхали на територію Хмельницької області. Серед них є і представники ваших національностей. Як допомагаєте їм, тим, хто виявив бажання зупинитися тимчасово не в Ізраїлі, а саме на Хмельниччині? Да, на Хмельниччину до нас приїхало 52 чоловіка. Це є і люди єврейської національності, які перебувають у нас на обліку, які зразу прийшли до єврейської громади. І єврейська громада, так як і всім людям, які в нас проживають і стоять нас на обліку в Хмельницькому благодійному фонді Хеседбешт, допомагає їм всім, чим необхідно. Тому вони отримують двосторонню допомогу. З одного боку, це допомога держави, та яка на сьогоднішній день прописана в законодавстві. І з другого боку, це є допомога Хмельницького благодійного фонду Хеседбешт. Ми опікуємося всіми людьми, кому потрібно трудовлаштування, кого потрібно інтегрувати, школи. І я думаю, що цей процес такий, ну, плідний з міськими, з районними, з обласною владою для того, щоб вирішити ці проблеми внутрішніх переселенців. Крім того, благодійний фонд Хеседбеш працює з внутрішніми переселенцями не тільки єврейської національності, але працює з тими, які є і в місті Хмельницькому. Ми їм стараємося показати і зробити екскурсії, розказати, яким чином і як розвивається наш край. Тобто культурно інтегрувати на Хмельниччині. Да, тому що це дуже важливо, щоб люди розуміли, яким чином і якими духовними цінностями живуть сьогодні люди в нашому краї. Коли вони приїжджають з тих областей, вони інколи думають, що тут за ними хтось буде ганятися, щось буде тим робити. А коли вони бачать доброзичливість, вони бачать ту допомогу, яку їм оказують люди, це є ті толерантні відносини, які є між нашими національностями. Сурене, скажіть, будь ласка, якщо говорити про вірмен, які теж, скажімо, є частина вашої громади, яка проживала до цих буремних подій на території Луганської, Донецької області, або ж тих територіях в Криму, на тих територіях, які нині або є прикордонними, скажімо, прифронтовими, скоріше кажучи, як у вас організована допомога, як гуртуєтесь, що робите? Значить, існує така організація Союз армян України, яка з першого ж дня окупаційних подій на території України взялася централізовано забезпечувати всім громадянам, всім членам армянської громади по Україні, в ближайших областях
То есть в Харьковской, в Днепропетровской, потому что люди, которые выезжают оттуда, их желание было чем ближе, чтобы подальше от своих домов не уезжать, потому что у людей есть надежда возвращаться, и люди не хотят как бы аж до Западной Украины ехать. Что касается Хмельницкой области, деятельности нашей общины в этом процессе, мы участвовали во всех всеукраинских программах, но на территории Хмельницкой области совместно с управлением культуры, здравоохранения и освиты у нас был подписан меморандум, и спасибо всем участникам этого процесса, которые дали свое согласие обеспечивать где-то 350 семей, но оно существует в виде меморандума, пока не было, слава богу, необходимости такого, пока все те, которые выезжали оттуда, имеют свое место в ближайших областях, а те, которые, с которыми я лично общался при фронтовой зоне, они готовы, в случае чего, тут мы базу подготовили в виде меморандума, если вдруг обострятся ситуации при фронтовых зонах, то Хмельницкая область, областное руководство, в частности, в лице управления культуры и управления здравоохранения и освиты, готовы нам помогать поселить где-то 350 семей из тех регионов, которые будут приезжать. Наступне питання, можливо, трохи не настільки конкретно. Разом з тим, думаю, багатьох турбує, коли ми говоримо про саме стосунки міжнаціональні. На вашу думку, де закінчується толерантність і розпочинається відверте несприйняття віри, звичаїв і традицій? Адже те, що для одного народу є нормою, для іншого є абсолютним табу. Пане Ігоре. Ну, ви знаєте, мені тяжко відповісти на це питання, тому що таке інтегрування, яке відбувається між єврейською громадою і в Україні, то я би не відчував, і я не відчуваю, ніколи не відчував, коли між нами були такі якісь розбіжності. І це не має значення, якщо людина ходить в синагогу, а друга людина ходить в церкву. Ми розуміємо, що Бог єдиний, і що є Бог. І в нас немає на сьогоднішній день таких якихось таких, знаєте, ну, суперечок в розвитку України. Ми всі хочемо, щоб наша територія Україна розвивалася, щоб ми допомагали один одному. І тому я ще раз хочу повторити, що в нас немає таких національних конфліктів на рівні, ну, національних громад, тому що ми дружимо всі разом. Ми ходимо на свята один до одного. Ми знаємо свята, які відбуваються один в одній громаді. І це дає таку, знаєте, можливість розуміння і бачення того, що відбувається сьогодні в Україні. Я ще раз хочу сказати, що да, є якісь питання, які на битовому рівні, ну, комусь кажеться чи думається, що єврейська громада багатше, що вона робить якісь там справи для себе. Але роблячи для себе ці справи і роблячи, допомагаючи тим людям, які сьогодні живуть на територіях, ми допомагаємо державі зняти ту соціальну напругу, яка є в людей. Тому що сьогодні опікується громада 5000 людей, які проживають на території Хмельницької області. Це в 101 населеному пункті. І всі люди мають сьогодні соціальний захист. І це дуже важливо. Це дуже важливо. І тому от на цьому рівні проходять якісь такі, знаєте, процеси завісті, процеси нерозуміння, чому комусь краще, а комусь гірше. От єдине, що я відчуваю, це що дуже потужно працює сьогодні благодійний фонд Хеседбешт, але він працює завдяки тим відсоткам, тим десятинам, які збирають люди по всьому світі. І завжди ми допомагали людям, і завжди ми хотіли, щоб люди були ненужденні. І це дуже важливо. От тільки от на цьому рівні можуть в нас бути якісь такі розногласія, що може комусь живеться легше, чи комусь живеться трохи краще. Але ми стараємося і допомагати людям неєврейської національності для того, щоб по можливості, звісно, тому що в нас гроші, вони є ціленаправлені, і вони використовуються тільки для тих людей, які даються. Це в'язні гетто, узники концтаборів. І
це теж така, знаєте, от, ніша дуже важлива. Разом з тим це ще й праведники миру, так? Да, разом з тим це і праведники миру. На жаль, їх стає менше на сьогоднішній день, але вони є, ми пам'ятаємо, ми збираємося, ми проводимо заходи, і тому ми завжди відкриті. Єврейська громада відкрита для спілкування, для того, щоб робити якісь корисні справи в місті, в області, для того, щоб ми могли розбудовувати. Дуже важливо мати таку, знаєте, національну ідею. Неважливо, хто ти по національності. Єврей, вірмени, грузини. Хто би ми не були, ми сьогодні проживаємо тут на території України і виросли на території України. І рахуємо себе українцями, просто другого віропоходження. І я думаю, що це дає можливість нам всім об'єднуватися і робити добрі справи, щоб ми могли жити краще. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на яких прикладах необхідно виховувати молодь? І молодь, скажімо, основного народу українців, які є українцями за національності, і молодь тих українців, які є іншого походження, вірменського, єврейського, татарського, грузинського. Я повернусь к тому вопросу первому, где заканчивается толерантность и где начинается межнациональная вражда и все остальное. А потом отвечу на второй вопрос. На мой взгляд, толерантность заканчивается там, где заканчивается любовь, где заканчивается Бог, где заканчивается вера. Но так как мы понимаем, что оно никогда не заканчивается, то я уверен, что толерантность заканчивается там, где есть просто спекуляции. Или чиновников, или высокопосадовцев, или даже соседа, который из-за шкурных интересов, чтобы защищать свои шкурные интересы, может спекулировать, что вот он другой веры, или другой национальности, или другой профессии. То есть вот где есть спекуляции, там и заканчивается вот толерантность. К примеру, высокопосадовцы сегодня, уже в течение года-полтора, ну, часто спекулируют тем, что президент Армении заявил там, оправдал действия Российской Федерации. Да, было такое. Но какое имеют отношение армяне, живущие на Украине, к президенту Армении? Мы не управляем президентом, мы не выбираем президента. Спекулируя этим фактом, вот они разжигают именно межнациональное в Украине, да, вот такое специальное, специфическое отношение к армянам. Это как бы должны быть люди мудрые и понимать, что одним предложением они могут создавать настроение серьезное. Вот где толерантность заканчивается. То есть он для того, чтобы обеспечивать или там удовлетворить свои амбиции, может спекулировать этим. Вот, а так на бытовом уровне, поверьте, там, где человек простой, там, где человек верующий, никогда не заканчивается толерантность. Нету ненависти друг к другу. Человек не может не любить человека, несмотря ни на что. Так что это все результат спекуляции. По поводу, на каких основах можно и нужно воспитывать молодежь. Не только армянскую, но и все. Молодежь не имеет национальности, я вам сразу говорю. Дети не имеют национальности, и молодежь, когда я говорю молодежь, то я имею в виду наших детей. И абсолютно для всех национальностей практически одинаковые моральные ценности. Вот на основе моральных ценностей надо воспитывать молодежь. И украинскую, и еврейскую, и азербайджанскую, и армянскую. Сегодня, к сожалению, может, был пропущен много такое количество времени, может, лет 20, когда серьезные государственные программы, как такова, воспитание моральных ценностей, пропаганда моральных ценностей отсутствовала, поэтому мы сегодня... Фактически она была лишь на папере, так? Ну, я имею в виду, фактически она отсутствовала, поэтому, когда сегодня идет война, и когда молодежь, той же наш молодежь, самое родное для нас, отказывается от участия, отказывается от призыва, это о чем говорит? Что мы свое время неправильно воспитывали. А что мы неправильно воспитывали? Мы не дали моральные ценности. Мы не дали тот моральный ценность, который называется Родина. Который как бы в Советском Союзе давали, но ну, я же не говорю за режим коммунистический, но это моральная ценность. Вот нету моральной ценности, молодежь не может воспринимать
Идет война, а он говорит, а это не моя война. Как же так? А где же остался родина? Где остался мать? Тут на основе моральных ценностей надо воспитывать молодежь. Ну, тут, само собой разумеется, на основе здорового образа жизни, тут даже не обсуждается спорт. Кажуть, що коли народ потрапляє на іншу територію, слабкий асимілюється. Той, що найсильніший, він намагається повернутися на історичну батьківщину. Хто має середні потужності, він створює свою общину, свою громаду і намагається зберегти свою віру, свою мову, свою ідентичність національну через виховання своїх потомків в традиціях своєї нації. Наскільки складно чи просто нині вам зберігати свої традиції, свою віру, свою культуру і мову, живучи тут, в Україні, роками, десятками років, сотнями? Ну, єврейській громаді це не важко, і тому що у нас ніколи не було такого питання. Це єдине, що могло зберегти громаду. Єдине, що могло зберегти громаду, це мова, це віра, це ті толерантні відношення, які є сьогодні в Україні. І це дуже було важливо. Якщо повернутися до питання, які є моральні цінності сьогодні в єврейської громади і яким чином вона виховує своїх людей, які є в громаді, це сама велика, така, знаєте, допомога тим людям, немощним людям, які пристарілим людям, які потребують цієї допомоги. І це на тих принципах теж треба вчити і всі громади, які сьогодні є. Тому що ми не залишаємо ні одної людини, яка опинилася в якихось там скрутних становищах. Крім того, в нас є тема Холокосту, яку ми постійно розказуємо, тому що неможливо забути ті події, які навіть були і на території Хмельницької області, коли загинуло 143 тисячі чоловік тільки за те, що вони були євреями. І ті всі от такі показники, як були, чи такі події, які відбувалися, і дають нам можливість інтегруватися і бути толерантними один до одного, розуміючи те, що тільки разом ми можемо побудувати сильну Україну і зробити все необхідне для того, щоб розвивалися наші території. І тому ми не цураємося того, що ми євреї, ми розказуємо те, що в нас є, які досягнення в нас є. Може, ми не, не ідеальні, і може не всі люди є ідеальними, але от в такому хтось є один, хтось є другий, в когось є якісь цінності музики, в когось є ще якісь цінності, і тоді ми доповнюємо один одного, і тоді ми можемо розвивати і допомагати один одному. І це теж дуже важливо. Дуже важливо не стояти осторонь тих процесів, які стоять. Віра, відроджуємо синагогу, відбудовуємо синагогу в Сатанові. Маємо приклади в Латичеві, так? Один з центрів паломництва, хасидизму взагалом в світі. У нас є, до речі, сюжет, ми його переглянемо. Серед найяскравіших сторінок минулого Поділля – історія єврейської общини у старовинному Сатанові. Пам'ять про неї зберігають унікальна синагога оборонного типу і не менш унікальне єврейське кладовище. В синагоги нарешті з'явилися турботливі господарі, Хмельницька обласна іудейська релігійна громада. Почалися ремонтно-реставраційні роботи поетапно. Ми приступили до виведення з аварійного стану цієї споруди, яка була, от, якщо взяти на фотографії, можна подивитись, тут, де ми знаходимося зараз, от, який вигляд має сама прибудова і сама споруда, і який вигляд вона мала от тут на фотографіях. Стіни розрушені, атік виднімалась цегла руками прямо, настільки час розрушив все діло. Самі карнізи кам'яні падали вже, ми їх по куску даже збирали. В такому плані стремились зробити так, щоб все, що то намолене, зберегти,
не нове зробити, а сохранити той матеріал, з якого це все діло зроблено. Скажіть, будь ласка, збереження мови, наскільки складно зберегти в іншому мовному середовищі свою мову? І що для цього робити? І пана Сурена попрошу, і вас, пане Юрію. Ну, ми мусимо зберігати свою мову, тому що ви розумієте, що Тора, яка написана, вона написана на оригіналі арамійському, вона написана на оригіналі євріта, і тому ми мусимо вчити євріт для того, щоб можна було читати в оригіналі ті писання, які сьогодні в нас є. І виконувати ті заповіді, які в нас сьогодні дав Бог, це 613 заповіді, які ми мусимо виконати і жити по тим звичаям, які нам предписані. І тому ми вивчаємо, істесно, на мову. Ну, більш всього ми в своїй громаді проводимо всі свята, всі релігійні свята, які є сьогодні в нас, ми їх проводимо тим чином, які вони були 5700 років тому, як вони проводились і що вони робились. І це дає людям можливість познавати, знати, що робити, як робити і зберігати громаду. І це дуже важливо. Для того в нас є побудований громадський центр, для того в нас є синагога, для того в нас є діючі люди, які можуть це робити. Родин, молодих сімей приводять своїх маленьких дітей для того, аби вони вчили змалечку мову? Ну, в нас всі приводять, тому що в нас є мовні курси, і я ще раз говорю, що в нас є центр, який займається цим питанням, тому всі діти, які бажають, а практично це всі діти бажають вчити мову, вони всі приходять, і є мовні курси, які допомагають рішати ці питання. Пане Сурене, якщо говорити про вірменів, асимиляция, да. Чи все-таки збереження своєї віри і мови? Ні, однозначно сохранення своєї віри і язика. Ну, я вам хочу просто немножко розказати про історію той громади, яка сьогодні живе на території Хмельницької області. Вони свіжі емігранти, скажімо так. Емігранти останніх 30-40-50 максимум літ. Тобто ті вірмени, які жили в 16 столітті, вони все-таки з свого часу 90% з них асимілювалися. Так, так, так. Сьогодні ми, учитывая те, що произошло в то время з нашими прадідами, ми більш осторожно підходимо к тому вопросу. Потому что однозначно сегодня стоит первая задача сохранения национальности, сохранения языка, традиций, веры. Потому что, так как вы говорили, далеко от корней высохнет дерево, если не сохранить много и много компонентов. Вот так и армяне, так как они на протяжении всей своей истории были изгнанными, были уничтоженными, и им приходилось сохранять себя, сохранять свою этничность, сохранять свои традиции национальные. И в этом нам очень серьезно помогла церковь армянская. И практически на сегодняшний день сохранена диаспора по всему миру благодаря в основном церкви. Церковь подразумевает не только вера, церковь подразумевает воскресные школы, в которых учатся наши дети, в которых преподают и уроки языка, и истории, и искусства, и традиции. То есть церковь есть основной носитель традиций национальных и основной хранитель нации, скажем так, далеко от родины. Мы практически всей громадой празднуем все национальные праздники, все церковные праздники большие. Есть традиционные праздники, которые не церковные, не национальные, но все равно мы это празднуем вместе. И вот эти сборы, частые сборы всей громады, практически человек 300-500, я уже не говорю, что подключаются и соседние области в празднование многих праздников, дают возможность людям и сохранить и традиції, і відкрити двері для інших національностей, для того, все-таки, аби вони зрозуміли
Однозначно, конечно. Зрозуміли тих, хто живе поруч, то саме сусіда, який... Это мы каждый день делаем, это мы каждую минуту делаем, мы уже общаемся с друзьями. Аби зняти оті табу і зняти ті всі упереджені ставлення. Ми ж говорили, що сьогодні на території області існує не тільки наші дві громади, існує і польська громада, де ми співпрацюємо з ними, де ми робимо заходи всі разом. Існує російська громада, яка теж співпрацюємо ми всі разом. Тобто це кроки до розуміння один одного. Так, так. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Шануйтеся.